Два пасажирські потяги зіткнулися напередодні у Чехії. Загинули щонайменше двоє людей. Ще зо три десятки поранені. Ступінь тяжкості травм дуже різний. Українські дипломати з'ясовують, чи були у поїзді наші співвітчизники. Аварія сама сталася неподалік Карлових Вар. Один із потягів прямував туди з Німеччини, інший рухався у зворотньому напрямку. Після зіткнення рух на лінії перекрили. Причини та подробиці інциденту встановлює залізнична інспекція.